16-17 году він служив в Авдіївці, на передовій все він це время був. Він був кілька разів ранений, і в госпіталях він лежав. ЛНРовці прийшли. Всі пальці поламані, один пальчик отрубаний чи відрізаний. Поштрикані груди, сонні артерії порізані. Пухар відрізано ножом. В одній спині 16 патетих пуль було. І в ногі. Ось 5.45 з автомата. Його спочатку катували. Його сперва ножами поштрикали, відать. А потім одне розстріляли. Крім Сергія, там ще хтось був? Кажуть, багато було ще. Якраз вони прийшли, отак сьогодні вони прийшли, його 5 часов вечора забрали, а на слідуючий день вони підірвали турбазу і тікали. Вікно, дивлюсь на кухні, приїхала машина і флаг український. Ми думаємо, чи правда це Україна, чи ні. Назад проїхала машина, і то ж кажуть, вже все, вже Росія не вернеться в Україну. Люди всі почали махати, плакати, обніматися, цілуватися один одного. Солдат обнімають, цілують. Ото. Але я бачу тут хлопчика постійно. Хто це? Він махає руками, зустрічає військових. А це онук. Да. Дочкина. Пахає, здорово пахає. Боїтеся, що повернуться? Боїмося дуже. Ну, надіємося на наших солдат, що не пустять сюди. Одна надіжда на наших солдатів.